Боротьба триває. Мова про скандальну історію з будівництвом поблизу найстарішої церкви Рівного, котра є пам'яткою архітектури національного значення. Роботи тут йдуть шаленими темпами. Лише впродовж минулого тижня підрядники встигли розчистити територію, звести дерев'яний паркан, зробити виїмки та встановити арматуру. А напередодні Великодня на об'єкт прибула ще бетономішалка, аби залити фундамент. Однак зробити цього їм не вдалося через те, що проїзд до земельної ділянки заблокували місцеві жителі своїми транспортними засобами. Тож будівельник довелося поїхати із місця, так і не втіливши свої плани в життя. Страсну п'ятницю вийшло так, що в мене автомобіль став перешкодою для заїзду їхньої техніки. На сьогоднішній день мені починають погрожувати, що я повинна буду сплатити за бетон, який в них не був залитий в той день. На об'єкт вони повернулися вже 18 квітня і цього разу із землевласниками. Місцеві жителі, помітивши таку ситуацію, вирішили знову спробувати заблокувати хід будівництва, адже, за їхніми словами, землевласник не має усіх необхідних документів. А відтак він та будівельники порушують законодавство. Тож люди вчергове спробували пояснити забудовнику, що вони проти будівництва багатоповерхівки біля церкви, адже вважають, що вона перекриє культову споруду, а разом з тим збільшить транспортне навантаження на їхній двір. Якраз перед нашими вікнами відбувається ця незаконна забудова, скажімо так, бо нам чого незаконна, бо нам обіцяли, що це буде приватна, на приватній ділянці, приватна невелика забудова. Ми якби нічого проти не мали. Але відбуваються події дуже швидко розгортаються. На протязі 2-3 днів обноситься майданчик дошками і заливається фундамент, як не на маленький приватний будиночок, а як на великий багатоповерховий будинок. Розумієте? На думку місцевих жителів, якщо будинок, під який вже залили фундамент, таки зведуть, це стане точкою неповернення. Відтак намагаються зупиняти роботи на початковому етапі. Для цього вони знову викликали правоохоронців і написали вже другу заяву на землевласника, мовляв, він порушує законодавство. Як повідомили в поліції, відомості про цю подію зареєстровані у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Водночас зазначили, власник забудови надав усі наявні документи і наразі поліцейські займаються їхньою перевіркою. У свою чергу, землевласник каже, що він написав зустрічну заяву на людей, які перешкоджають законному, на його думку, будівництву. У нас є понесені нами збитки на суму більше 100 тисяч гривень. Це буде докладено до справи. Хто нам погрожує, що нам кажуть, що все, всі ці покази ми дали, воно все є зафіксовано. Звісно, ми звернулися в поліцію. За як ви не звернулися, щоб вам забороняли зайти на вашу приватну ділянку? Погрожували і погрожували жінки. За словами землевласника, будівельні паспорти та дозвіл на початок робіт він отримав ще в 2021 році. Цю інформацію нам підтвердив і профільний заступник міського голови. Водночас Микола Дядюсь зазначив, закон України про охорону культурної спадщини передбачає, що у цьому випадку, окрім наявності вищезгаданих документів, забудовник повинен був звернутися до Мінкульту, аби йому погодили ці роботи. Однак досі цього погодження ніхто не бачив. Відтак, після звернень місцевих жителів та депутатів, міська влада взялася вирішувати проблему. Міська рада звернулася до Мінкульту з зверненням стосовно даної ситуації, щоб вони використали свої повноваження в частині охорони даної пам'ятки. Ось то, що охорона пам'ятки національного значення віднесена законом виключно до повноважень Міністерства культури. Паралельно управління містобудування та архітектури звернулося до окружної прокуратури заявою, описом даної ситуації. Відповідно, я впевнений, що будуть вжиті всі заходи для зупинки даного будівництва і проведення цієї ситуації до нормальної. Та чи не встигне до того часу забудовник звести багатоповерховий будинок, враховуючи темпи робіт, невідомо. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Олег Шаламай, телеканал ITV.